вчора позі, комунальні, комунальні замести ці квитки в обіг лице, міським господарством. Так, в принципі, і є. Ми з вами пройшли достатньо таких неоднозначних зимових період. З одного боку, які можна характеризувати сприятливим в плані погоди і дуже важким з точки зору дефіциту енергоресурсів. І хочу сказати, що за рахунок сумісної співпраці, перспективної, наближеної з ДСНС, між підрозділами адміністраційних комунальних, між підрозділами ДСНС, ми не допустили будь-яких зборів в роботі міста. Зачали ті питання, які у нас виникали поточні. Це і збої в роботі господарства, це і пожежі, які у нас відбувалися. І тому хочу в першу чергу подякувати всім за ту роботу спільну, яку ми провели протягом зимового періоду, і можна зараз говорити опалювальний період. Експлуатацію об'єктів, які у нас розташовані на воді, знову таки взаємодія з тими службами, які опікуються землею, водного фонду, саме транспортними засобами, які пересуваються і перевозять як вантажів, так і пасажирів по нашій річці Дніпро, а також іншими річками, які наближені до міста Києва. І тому цей визов ми повинні з вами уважно розглянути, вивчити, надіючись на те, що це є достатньо серйозний досвід вже багаторічний роботи в таких умовах, тим не менш. Ситуація міняється, треба актуалізувати дані, освіжити ці дані, які у нас є, освіжити інформацію, чому ще навчитися і на високому рівні, на рівні столичному, провести якраз найближчі кілька місяців питання взаємодії роботи на наших водних поверхнях. Із них 28 лет пожарных ранен, и вот, в принципе, на моих глазах, моей производственной карьере, оно произошло, что с пожарных ран мы превратились в спасателей. На сегодняшний день все функции, любая авария, там даже в подвале где-то, значит, вход мелкий или на дереве, значит, вызывают нашу службу. Ну и, конечно, если случается авария на воде, значит, или судно на мель село, еще какая-то авария, разлив каких-то, значит, нефтепродуктов или загрязнения. К сожалению, на сегодняшний день на нашу службу тоже положили, но мы понимаем, что эти аварии надо ликвидировать, эти аварии надо учиться ликвидировать, надо быть готовым к ним. Поэтому спасибо, что вы откликнулись, что мы сегодня вместе как бы сели за этот стол для того, чтобы выработать концепцию наших совместных действий, понимания. Знаете, каждая встреча она за собой тянет последующие уже более слаженные действия. Обещаю вам, что мы будем с вами довольно-таки как бы часто встречаться и поднимать все больные места, потому что сегодняшняя встреча – это не решение всех проблем, сегодняшняя встреча – это начало выяснения проблемных узких мест для того, чтобы мы с вами наладили хорошее взаимодействие, работу оперативное, значит, мы могли, значит, организовать вмешательство в те или другие проблемы. Я перехожу к основной как бы информации, которую мы подготовили для обсуждения на сегодняшний день. Відповідно до закону України про основи національної безпеки України і внесення змін про встановлення режиму підвищеної готовності та надзвичайних ситуацій. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в місті Києві занепокоєно станом гідротехнічних споруд та порядком перевезення небезпечних речовин вздовж берегової смуги річки Дніпро. На сьогоднішній день організація, яка займається ліквідацією надзвичайних ситуацій на водних об'єктах, це є непосередньо
Я, наприклад, зупинюсь на звичайній ситуації, що сталося у 2013 році. Відшвартування судна капітан Остапенко та дерибування його по річці Дніпро до часткового затоплення біля острову Водників. Продовженням надзвичайної ситуації стало вилив в лютому 2014 року судна невідомих речовин радіусом 100 квадратних метрів.